У Сумах жінок вчили протидіяти гендерно зумовленому насильству. Упродовж 3 днів учасницям тренінгу розказували, як діяти в ситуаціях, де є ознаки насильства. І коли ми себе жаліємо, це така вже точка, де я розумію, що я потребую підтримки, уваги, допомоги, співчуття і тому подібних речей. Для Єлизавети це перший тренінг. Каже, що спочатку хвилювалась, бо не знала, чого очікувати. Але після знайомства з іншими учасницями та тренеркою хвилювання минуло. Доволі цікаво подається тематика, немає якихось заучних таких слів, які от можуть бути незрозумілими. Все доволі просто, зрозуміло. Так, іноді є теми, які тяжко даються. Це про конфлікт та от як саме, ну там, аспекти його. А так, доволі класно. Валентина розповідає, що часто бере участь у подібних тренінгах. Це для неї вже 14-й. Тому що мені ця тема цікава фахово. Як допомогти людям, які постраждали від різних видів насильства? Як правильно виявити, як правильно з цим працювати? І треба розуміти, що будь-яка людина може стикнутися з насильством. Не тільки слабка, а й сильна. І в цьому немає нічого такого. І про це потрібно розмовляти, про це потрібно говорити на загал і не потрібно це замовчувати. Проєкт відбувається у Шості, Ромнах, Лебедині та Сумах. Говорили про те, що є насильством, що є конфліктом, якими є межі особистості конкретно учасниць, які приймають участь в цьому тренінгу. Ми говоримо про те, як впливають емоції на наші стани, на те, як ми реагуємо в ситуації насильства або конфлікту, як ми відстоюємо власні межі і про те, як себе регулювати, як бути більш стресостійкими. Після психологічних тренінгів на наступних етапах проєкту на учасниць чекають заняття із самооборони та творчі майстерні. Це як частина допомоги для жінок, їх інформування про проблему домашнього насильства, тому що, на жаль, у 82% домашніх випадків домашнього насильства це саме постраждалі жінки. Майже кожна або була свідком насильства, або відчула це на собі. Тому ми говоримо про це для того, щоб насильства в нашому суспільстві було менше. Проєкт «Обізнана і захищена» був створений громадською організацією «Ліга сучасних жінок» за підтримки Міжнародного медичного корпусу. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.